назва нашої громадської спілки «Серце серці України», що в перекладі або «Серце з Україною» чи «Серце Україні». Це німецько-українська організація. В першу чергу в голові правління спілки у нас знаходиться Томас Кюллерц. Наша спілка діє саме на півночі Німеччини, зареєстрована вона в місті Бремен із другим осередком у Гановері. Ну і також, звичайно, українці. Але українці як із самої України, так і приїжджі із Ізраїлю. Це від Краматорська до Львова, від Луцьку, Ковеля до Запоріжжя, Вінниці. Абсолютно представлена вся Україна. До нас звертаються люди з Сімферополя, із Керчі. Тобто є абсолютно адекватні, хороші, позитивні люди із Росії, які теж допомагають, звичайно, білоруси. І найпотужніша підтримка, як моральна, так і матеріальна, це є від нашої грузинської спілки. Це, звичайно, матеріальна допомога, медична, гуманітарна допомога. Друга частина – це, звичайно, допомога нашим захисникам України і співпраці з спілками в Україні, які потребують нашої допомоги саме за кордоном. Третя частина – це донесення інформації, ведення прямого діалогу з німецьким суспільством за рахунок акцій, за рахунок концертів. Досить різношерстна, досить різна думка, і сформована вона, на жаль, за рахунок мас-медіа, на жаль, за рахунок лобійських впливів саме Російської Федерації. В якийсь момент навіть Міністерство зовнішніх справ Німеччини видали документи спростування всіх цих клішейних вражень, які створилися в Німеччині. І відчувається іноді скепсис, коли люди приходять на наші акції. Спочатку теж із клішейними якимись переконаннями, говорячи з нами, бачачи події документалістики, яку ми показуємо. Ми показуємо себе, ми показуємо культуру, ми показуємо наших митців, ми привозимо цікавих персонажів взагалі із соціального напрямку. І різко змінюється думка. Були досить незвичні випадки від того, що спочатку приходять люди із Донбасу і плачуть, і дякують за те, що ми робимо, до, знову ж таки, прямих звинувачень. Причому ці звинувачення ніколи не робляться німецькою мовою. Ось, це тільки російською мовою. І з нашими волонтерами, з якими ми разом створювали спілку саме з України, ми познайомилися на автопровізі Євромайдану. Хлопці та дівчата курсували якраз країнами Європи. Це було якраз турне Польща, Німеччина, Україна. Віталя. І по суті, основним напрямком якраз на сьогоднішній день, напрямком діяльності, і є медична допомога, медичне спрямування. Звичайно, що ми не нехтуємо і якимись іншими додатковими напрямками, якщо є бажання серед наших ініціаторів на території Німеччини, серед жертводавців допомагати, скажімо, в якийсь інший спосіб, надавати навіть частково, можливо, і воєнний військовий одяг, військове взуття, то, звичайно, ми йдемо на зустріч, ми це робимо. Ми робили, провадили допомогу на 59-й, на 65-й воєнній госпіталі. Остання, до речі, була в нас дуже потужна передача зараз якраз на госпіталі, на клінічну лікарню, обласну клінічну лікарню Дніпропетровську імені Мечникова. Ось, ми передавали там медичне харчування для лежачих хворих. Це, знову ж таки, задячуючи нашим контактам, нашим волонтерам, які спромоглися це все організувати, підготувати, ми привезли. Ось, це цілий ряд волонтерських організацій. Це і Харківська доброчинна організація «Сестра Милосердя», це і Сєвєродонецька організація «Паруса Надії», «Вітрила Надії», правильно буде так сказати. Ось,
Тобто їх багато. Ми побудували політику організації таким чином, щоб вона була максимально прозорою і відкритою для всіх. Тобто, хто бажає подивитися результати нашої роботи, ми ведемо спеціальну звітність, яка фіксується нами, яка підшивається. І це все відображено, документально відображено.